Поверніть героїв додому. Хмельничани вийшли на акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні. Куди сховатися під час тривоги? На Хмельниччині перевірять доступність укриттів. Кошти на відновлення житла. На позачерговій сесії Хмельницької міської ради ухвалили зміни до бюджету. Ті люди, які в полоні, ну вони на місці тому тяжкому і вони стараються триматися. А ці, які рідні тут, вони дуже переживають. Хмельничанка Тамара, учасниця акції «Поверніть героїв додому», яка сьогодні відбулася в обласному центрі, каже, приходить сюди, аби підтримати тих, хто чекає рідних із російського полону. Я прошу Бога, щоб давав силу тим матерям, в яких така біда. Я дивлюся на нашу Таню, яка вона молодець, в неї один син загинув, один в полоні, ну яка вона сильна жінка. І хай вона для мене, це прямо як символ України. Тетяна, про яку говорить Тамара, постійно приходить на акцію «Поверніть героїв додому». Розповіла, понад рік чекає на визволення сина з полону. Ця акція, вона й надає мені сили триматися вже понад рік, наші військові в полоні. І ця акція дає сили і, я не знаю, надихає нас на боротьбу далі. Чекає на визволення сина з російського полону і хмельничанка Світлана. Говорить, він офіцер, захисник Азовсталі, був в Оленівці, відтоді від сина немає жодної звістки. Чекаємо, хвилюємося, молимося за кожного. Хочемо, щоб повернулися всі живі і надіємося на Бога. На акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні, прийшли понад 40 хмельничан, розповіла її координаторка Леся Стебло. За її словами, перша акція «Поверніть героїв додому» відбулася в Хмельницькому 19 серпня минулого року. Наступна запланована 9 червня. Хмельничанка Тамара каже, продовжить приходити на акцію. Я буду ходити на ці акції до останнього, поки зможу. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні близько третьої ночі, коли пролунав сигнал повітряної тривоги, ми з колегами вирішили перевірити доступність найпростіших укриттів під будинками і тих, що позначені на інтерактивній карті області. Укриття зачинене. Де ключ, я не знаю. Як сюди потрапити, я теж не знаю. Я з дитиною, що хотіла сховатися. І що? Тут колодочка, вона не відкривається. Так намагалися потрапити в найпростіші сховища під двома багатоповерхівками на вулицях Перемоги і Зарічанській. Щоправда, окрім нас, ми не помітили охочих під час тривоги спуститись у підвали. Натомість у центральній частині міста в укриттях, позначених на інтерактивній карті, було відчинено і порівняно людно. А там є водичка, якась кран чи що? Там є знаєш, кран. З тої сторони. Туалет якийсь є. Туалет є, так. Да. І що ви кожен раз таку спускаєтесь? Що? Ви спускаєтесь? Ну а що? Да. А тут є отакі ліжанки. Повітряна тривога завершилась за півтори години. Цього разу небезпека Хмельницьку громаду оминула. Хмельницька обласна військова адміністрація розпочне перевірку доступності до сховищ під час повітряних тривог. Сьогодні відповідне рішення прийнято комісією ТЕБ і НС. Про це розповів перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. Наголошую, під час повітряної тривоги жителям області має бути забезпечено безперешкодний та цілодобовий доступ до усіх визначених укриттів. В Хмельницькій міській громаді існує 65 сховищ на підприємствах та 4 протирадіаційні укриття, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Та додає, єдиного правильного рішення для роботи укриттів в теперішніх умовах воєнного стану немає. Як на мене, найпростіше популістично заявити, що всі укриття мають бути відкриті цілодобово. Ми це зробили навесні 2022 року. В результаті це призвело до того, що в багатьох укриттях посилився соціальний елемент. Побили, потрощили всі лампочки, повирвали кабель, нагадили, причому в прямому сенсі того слова. На мою думку, укриття має бути обов'язково відкритим під час повітряної тривоги. І багато будинків для себе такі алгоритми сформували. Коли укриття закривалось, ключик був відповідального, яку визначали самі мешканці будинки, і він у випадку повітряної тривоги йшов, відкривав укриття, і туди можна було заходити. За номером телефону, який розмістила для звернень Хмельницька ОВА, нам розповіли. Населення укривається в найпростіших укриттях. Це
можливо бути підвали, сховища, підземні переходи. В переважній більшості ви маєте сховатися так чи укритися, це в підвалі. Тобто, маєте, якщо там підвал закритий, то ви маєте сконтактуватися з вашою обслуговуючою організацією на рахунок забезпечення укриття. Вони мають там привести його до ладу, поприбирати лампочку, світло провести, і ви маєте безпечно зайти туди і чекати повітряну тривогу. Діана Колесник, Світлана Крентовська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні в Хмельницькому відбулася позачергова сесія міської ради, на якій зареєструвався 31 депутат із 42. Про це Суспільному розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За його словами, сьогодні міські депутати ухвалили зміни до бюджету. Серед рішень про 6 мільйонів гривень на компенсацію помешкань жителів Хмельницького та громади, пошкоджених вибухами внаслідок російських обстрілів 13 травня. За його словами, максимальна сума відшкодування на одне господарство – 50 тисяч гривень. Паралельно з тим ми ухвалили сьогодні порядок надання матеріальної допомоги домогосподарствам, приватним, комунальним, які постраждали або будуть, можливо, страждати від терористичних атак, диверсій, інших загроз. І цей порядок дасть нам можливість допомагати людям у випадку, якщо вони самостійно відремонтували, придбали, зафіксували, заактували, є накладна рахунок. Це дасть нам можливість через комісію виділяти на це матеріальну допомогу. Загалом, каже міський голова, на сьогоднішньому пленарному засіданні депутати ухвалили рішення щодо сотні бюджетних та земельних питань. Сьогодні таємним голосуванням було обрано голову Хмельницького міськрайонного суду Тетяну Бацуцу. За неї проголосували 24 судді з 29 присутніх. Обрали також заступника з кримінальних справ Валерія Слободяна та цивільних справ Олександра Палінчака. Слободян Валерій Степанович – 19, Палінчак Олександр Миколаєвич – 18 голосів. Тетяну Бацуцу двічі обирали головою Хмельницького міськрайонного суду у 2017 та 2020 роках. До того, як посада стала виборною, вона очолювала суд з 2009-го. 6 квітня цього року головою суду обрали Бориса Продана. Свою заяву на дострокове звільнення з посади голови Хмельницького міськрайонного суду Борис Продан прокоментував так. На сьогоднішній день з посадою судді до голови суду я не зовсім справляюся, оскільки трошки не сказує. Своє обрання Тетяна Бацуца коментує так. Тих, кого обрали, вони зняли свої кандидатури. Законом це передбачено. Після цього, як я стала суддею, передбачено, щоб я була знову, ну, не перешкоджає закон, щоб я була знову обрана головою. В принципі, то, що висували мене, я не заперечую. Десь теж думала про те, що так буде. Координаторка проєкту «Про суд» Катерина Будко каже, така практика обрання суддів не нова і набуває популярності. За законом, суддя не може займати посаду голови протягом більш ніж 2 разів поспіль. Однак судді знайшли лазівку. Вона виглядає так, що після того, як якийсь суддя з 2 рази був обрався на посаду голови, обирають іншого кандидата, який не був головою до цього. І через деякий час, дуже короткий проміжок часу, проводять знову вибори і знову обирають ту людину, яка до цього 2 рази поспіль уже займала крісло судді. Однозначно, це такі дії суддів має також оцінювати і Вища рада правосуддя, зробити такий висновок щодо того, чи можливо суддям використовувати ось такі лазівки, тому що така практика використовується не лише в Хмельницькому, але й в інших судах, і вона набуває все більшої популярності. На запитання, чому після обрання у квітні нового голови не замінювали табличок, Тетяна Бацуца каже. У нас, повірте, немає фінансування, щоб це все. Це ж гроші. Там і є ті, які вже давно не працюють. Це до того голови, який там працював, можете задати питання. Ну, в нас немає коштів на це. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Кількість загиблих людей на воді в області зросла цьогоріч з 6 до 18 у порівнянні з таким же періодом минулого року. Про це розповів головний інспектор відділу техногенної безпеки Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Вадим Зимний. За його словами, найчастіше гинуть люди на воді через купання в стані алкогольного сп'яніння і в невстановлених для цього місцях. На сьогоднішній день органами місцевого самоврядування на території області визначено 25 місць відпочинку людей на воді. В місті Хмельницькому пляж облаштований, він проведений, перевірка на акваторії проведена згідно вимог, чергує рятувальник. Місцевий житель Анатолій Каленикович каже, відпочиває на Хмельницькому міському пляжі влітку чи не щодня. За його словами, під час повітряної тривоги залишається тут. Було діло.
Ну, що я буду робити? Щоб кудись добігти, в мене вже нема здоров'я. Ото тут і сидів, і чекав, чим кончиться. Вадим Зимний каже, під час повітряної тривоги відпочивальники з пляжу повинні пройти в укриття. Для цього місця найпростіші укриття є в житлових будинках підвальні приміщення. На сайті облдержадміністрації є інформація по найпростіших укриттях, де вони розміщені. Рятувальник Олександр Ломакович працює на Хмельницькому пляжі. Чоловік каже, має, зокрема, жилети, аптечку та гучномовець. З 9 ранку і до 20 Олександр спостерігає з вишки за запливами відпочивальників. Шановні відвідувачі пляжу, дотримуйтесь правил безпеки на водоймі, не запливайте забитки. Людина запливає далі за буйок цей рятувальний. Тобто звідти вже виїжджає моторна лодка з групою, які повертають цю людину назад на пляж. Вадим Зимний розповідає, від чого намагаються убезпечити відпочивальників, коли обстежують дно перед відкриттям сезону. Найчастіше вилучають скляні бутилки, якісь залишки металу, крючки, залишки лодок, вудок. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 4 блоки багатоканального швидкого зарядження українського виробництва, так звані «бандеропавери», волонтери Хмельницької громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» передають військовим 4 підрозділів Збройних сил України. Директорка волонтерської організації, ветеранка Катерина Луцик, розповідає, гроші на зарядні станції зібрали діти Хмельницького ансамблю танцю «Веснянка» та каже, військові були зворушені. Вони, по-перше, дуже були здивовані, що як діти можуть назбирати таку величезну суму. І вони були щасливі. Вони кажуть, крім того, що воно нам дійсно буде допомагати виконувати бойові завдання, знати, що це зробили діти, ну це мега важливо. На бандеропавери танцюристи збирали гроші своїми талантами та працею, гастролюючи Європою після міжнародного фольклорного фестивалю в Португалії та даючи благодійні концерти в Лісабоні, Дрездені, Парижі, Празі, Сарагосі, Ліоні, Сан-Себастьяні. Діти виконували українські народні танці, і глядачі всюди аплодували стоячи та жертвували на благодійність, розповідає керівниця ансамблю Валентина Мандзій. За її словами, в Європі знають про війну в Україні та підтримують українців. Одна із танцівниць, 14-річна донька загиблого на війні Юрія Мурави Софія, розповідає, як після одного з концертів до неї підійшов європейський рятувальник. Він просто настільки розчулився, він стояв, ледве не плакав, він знімає свої шеврони і дає мені. Він сказав, що я пишаюся тобою і твоїм батьком, і дякую, що він був там. На концертах діти зібрали 3000 євро, здебільшого монетами, які могли використати чи поміняти лише на автозаправках, каже Валентина Мандзій. Ми висипали жменю там 200 євро монетами і там рахували на заправках. Ну, вони не завжди були задоволені цим, тому що там завжди картками розраховуються. Там вже повертали просто паперовими грошима. Гроші передали волонтерам, а ті купили зарядні станції, каже виконавча директорка організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. Діти своєю творчістю насправді можуть робити величезні речі. Незалежно від того, скільки їм років, вони теж можуть допомагати армії. 4 блоки живлення призначені 4 підрозділам Збройних сил, серед яких підрозділ, де служила Катерина Луцик. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.